Це один з найважливіших економічних законопроєктів року. Купуй українське, плати українцям. Навіщо він сьогодні критично потрібен нашій країні? Річний обсяг державних закупівель сягає 275 мільярдів гривень. Це кошти платників податків. Це 12% української економіки, українського ВВП. За оцінками експертів, 38% закупівель відбувається або імпортна продукція, або продукція з дуже великою часткою імпортної складової. Для порівняння, в інших країнах частка імпорту при держзакупівлях в США і Японії менше 5%. В Європейському Союзі менше 8%, а у нас 38%. Вдумайтесь, купуючи за кордоном те, що Україна виробляє сама або може виробляти сама, ми даруємо іншим країнам робочі місця, податки, добробут і перспективу, а собі лишаємо лише кредити Міжнародного валютного фонду, закордонні вимоги, бідність і залежність від інших країн. Це неприпустимо. Для виправлення ситуації нами з Олегом Ляшком і понад 30 народними депутатами з усіх фракцій і груп парламенту без виключення, і ми дуже вдячні всім нашим співавторам, внесена ця ініціатива, яка запроваджує обов'язкове врахування місцевої складової при державних закупівлях спеціалізованих товарів. Це дозволить поставити державні закупівлі на службу українського народу, на розвиток української промисловості. Цей законопроект відповідає міжнародним зобов'язанням в Україні і згідно Світової організації торгівлі, і угоді про асоціацію, отже підпадає під дозволені виключення, які передбачені в цих документах. Крім того, відповідає кращому світовому досвіду, адже в Сполучених Штатах Америки з 1933 року діє закон «Купуй американське», який передбачає обмеження. Будь ласка, хвилину завершити. Який передбачає, що на американських держзакупівлях ви можете продати продукцію тільки якщо відсоток локалізації більше 50%. Більш того, цінова перевага 12% для американського виробника малого бізнесу. Ми пропонуємо 20-25% зробити в Україні цінову перевагу для українського виробника. Спробуйте продати в Європу товари, які мають локалізацію менше 50%, якщо у вас немає заводу в Європі. За оцінками експертів, «Купуй українське» додасть плюс відсоток зростання до ВВП. Уявіть, сьогодні 1,7 прогноз, буде ще плюс 1%. Майже на 5% скорочення імпорту і на 0,5% скорочення безробіття в країні. Це справжній реактивний двигун української економіки, як справедливо називає його Олег Ляшко. Прикладів застосування аналогічної практики безліч. Ми маємо сьогодні модернізувати систему ProZorro для того, щоб поставити державні закупівлі на службу економіки, а економіку на службу кожному громадянину України. Купуй українське, плати українцям. Дякую вам. До співдоповіді.